Айше Сайтмуратову без перебільшення можна назвати символом новітньої історії кримських татар. В цьому році їй виповнився 81 рік. Ветеранка, історикиня, журналістка. Єдина жінка, яка брала участь у кримсько-татарському русі і двічі була засуджена за це радянською владою. Я на суде прямо сказала: мой отец вчера защищал советскую власть. Оказывается, свою семью, свою родину, своих детей не защищал. Скажите, пожалуйста, не дай Бог завтра начнется война. Вы подумали, пойду ли я защищать вас и вашу власть, прокурору говорю. А если пойду, то моих детей куда отправите? Не перестреляете ли вы их? Вирок – 3 роки умовного ув'язнення і звільнення із залу суду. Довгі місяці Лефортовської в'язниці КДБ і суд не злякали Айше. Вона продовжувала брати участь в національному русі. 15 червня 1971 року вона була заарештована знову. Ташкентським судом Сеїтмуратова була засуджена до 3 років ув'язнення. Термін вона відбувала в мордовських таборах Барашево і Явас. Після звільнення Айше всюди отримала вовчий квиток. До викладання їй більше не допускали. Навіть прибиральницею в школу її не взяли. Всередині 1970-х у неї вже не було інших альтернатив. Або новий тюремний термін, або від'їзд на Захід. Вона була вимушена емігрувати. Лише через 11 років після від'їзду з СРСР, 20 листопада 1990 року, Айше Сеїтмуратова прилетіла в Узбекистан, а незабаром вона повернулася до Криму і з властивою їй енергією поринула в роботу. И когда я в 1989 году прибыла из Соединенных Штатов в Ташкент, и собрались старики, и у меня тогда вырвалось неожиданно, мне так жалко стало, они сидят, плачут. Я говорю: я вам построю дом. Вона дала слово і побудувала пансіонат для самотніх людей похилого віку «Картлар Еві», який успішно працює з 2001 року. Після анексії Криму Росією Сеїтмуратова вже не керує пансіонатом. Але Айше Ханум часто відвідує своїх колишніх підопічних. Вони зустрічають її як рідну. Я мечтаю, чтобы наш народ полностью собрался здесь, и здесь была демократия. Як жінка відважилась на такий непростий шлях і у чому Айше Сеїтмуратова бачить сенс свого життя сьогодні? Дивіться у проекті. Більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу.